Так, далі. Доведемо тепер теорему. Доведемо тепер теорему про раціональний корінь многочлена. А ще ось тут напишу. І так, нехай f від x дорівнює a n x степені n плюс і так далі плюс a1 x плюс a0 b многочлен з цілими коефіцієнтами. Так? Многочлен з цілими коефіцієнтами від x. Числа p і q взаємно прості, але дріб p на q у нас є коренем цього многочлена. Так? Тоді, перше. Чисельник кореня є дільником вільного члена. Друге, знаменник кореня є дільником старшого коефіцієнта. І третє, для будь-якого k цілого f від k ділиться на p мінус kq. F від k ділиться на p мінус kq. Оце ця теорема. Доведемо її. І так. Ну, оскільки p на q є коренем многочлена, підставляємо, будемо мати що? An p на q степені n плюс, ну давайте напишу, an мінус перше p на q степені n мінус 1 плюс і так далі, плюс a1 p на q плюс a0 b рівня 0. Правильно? Тепер можна що зробити? Помножити на q в степені n. Помножимо на q в степені n. Будемо мати an на p в степені n плюс an без одиниці p в степені n без одиниці на q плюс і так далі плюс a1p на q в степені n без одиниці плюс a0v на q в степені n. Рівня 0. Правильно? Отже, всі коефіцієнти, які входять в цей останній вираз, вони є числами якими? Цілими. Так? А тепер, доводимо перше твердження, що p нульове є дільником a нульового. Об'єднаємо спочатку, ну, я ось таким чином запишу. А що об'єднаємо, розглянемо перші n доданки. Вони діляться на p. Правильно? Кожен цей доданків ділиться на p, значить вся ця сума ділиться на p, а значить і оцей доданок буде також ділитися на p. Але p і q які у нас? Взаємно прості. Значить p і q степені n також будуть взаємно простими, але тоді що у вас виходить, що а нульове ділиться тоді на p. Це ділиться на p, значить і це ділиться на p, але q на p не ділиться, q і p взаємно просте, значить q степені n і p взаємно просте, значить залишається, що тільки а нульове ділиться на p. Друге твердження доводиться яким чином? На таким же самим тільки треба брати не перші n доданків, а останні n доданків, так? Да? Тоді дивіться, оці останні n доданків діляться на q, значить і перший доданок ділиться на q, а на p і q взаємно прості, значить p степені n і q взаємно прості, значить n та ділиться на q. І третє твердження. Доведемо. Третє твердження. Значить, для довільного k цілого, на стосунку до многочлена f від x, теорема про ділення застачу на многочлен x мінус k. Аж тут вийде якась s від x плюс f.
То оскільки у вас, знову ж таки, ви ділите на двочлен, то та ще буде нульового степеня, тобто від х не залежить. Так? Так. А тепер далі, що відомо? Що P на Q є коренем цього многочлена. Більше того, я перепрошую, давайте я одразу за теоремою Безу R у вас дорівнює чому, значить, зараз, я перепрошую, давайте так. І одразу за теоремою Безу це у вас буде дорівнювати F від K, правильно? От, якщо ми ділимо за старшою, то старше відділення многочлена на двочлен дорівнює значення многочлена цій точці. Правильно? Так от тепер F від P на Q дорівнює нулю. Да? Звідси що впливає? Що P на Q мінус K на S від P на Q дорівнює мінус F від K. Правильно? F від P на Q дорівнює нулю, тому це дорівнює нулю. Про нього забуваємо. Да? Замість х підставляємо P на Q, а F переносимо в інший бік. Все точно? Так? Так. Тепер S від X це многочлен якого степеня? N мінус 1. Да? Значить, ми можемо. Значить, дивіться, у вас дроби тут будуть Q в степені N-1, найбільший степень. Да? Значить, це множимо на Q в степені N. Тоді маємо P мінус KQ помножити, ну я візьму тут квадратну дужку, Q в степені N-1 помножити на S P на Q дорівнює мінус Q в степені N помножити на F від K. Правильно? Так? А тепер дивимось. Числа і ось тут. Числа P і Q взаємно прості. Значить, за лемою Евкліда Q і P мінус K Q також будуть якими? Взаємно простими. Правильно? А тоді що у вас? А тоді Q в степені N і P мінус K Q також будуть якими? Взаємно простим. Правильно? А тепер дивіться, ліва частина ділиться на P мінус KQ. І права частина тоді має ділитися на P мінус KQ. Але P мінус KQ і Q в степені будуть якими? Взаємно простими. Значить, звідси отримаємо, що F від K ділиться на P мінус KQ, що й треба було довести. Які є питання з цього приводу? Так, тепер біжимо далі. Все, питань нема? Так, витираю щось з душ. Сказати про основну теорему. Значить, ну, як на мене, це доведення про даму з собачкою, це, мабуть, найпростіше доведення, яке я зустрічав, ну, принаймні, воно зрозуміло. Його можна якось осягнути за скінченням меж.
Значить, є ще одне доведення, яке більш-менш просте. Я його ще не викладав, але коли час буде викладу. І ще таке зауваження. Значить, в принципі, усі доведення основної теореми алгебри, вони всі ґрунтуються на топології. Тобто на тому, що у вас, ну, коротше, на неперервності. Тобто без неперервності довести основну теорему алгебри, ну, я таких доведень не знаю. Тобто як довести основну теорему алгебри, не використовуючи от неперервність.